маємо цінити, тому що це время для нас запастися силою Святого Духа, познанням Слова Божого і істини Господньої, даби нам твердо триматися путі Господнього. І тому, браті і сестри, ми, починаючи це зібрання, будемо в молитві йти до Господа. Я зачитаю декілька віршів із Слова Божого, і ми будемо совершати цю молитву. Разом з тим, хто не мав змоги бути учасником трапезі Господній, вечері Господній, в тілі і крові Господа нашого Ісуса Христа, то ви маєте змогу після молитви пройти в братську кімнату, і там буде звершатися заповідь Господня, і хай Бог благословить там. Я читаю Слово Боже. Це Євангеліє від Івана, 17 розділ із першого вірша. Написано так. «Після сих слов Ісус возвел очі свої на небо і сказав, «Отче, прийшов час прославить Сина Твоєго, да і Син Твой прославить Тебя, так, як Ти дал Йому власть над всякою плоттю, да всему, що Ти дал Йому, Он даст жизнь вечную. Сияє же єсть жизнь вечная, да знаю Тебя, єдиного, істинного Бога, і послано Тобою Ісус Христа. Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить. Слава нашему Господу! Дорогі мої, Господь исполнив все. Для чого Він приходив? І сьогоднішній день особливо згадували смерть, страдання нашого Господа Ісуса Христа. І одна ціль Христа Ісуса і проповідь Його, і всі діяння Його – показати Отця, да знають Тебя, єдиного Господа, і послано Тобою Ісуса Христа, Сина Божого. І тому, браті і сестри, ми помолимося за нашу молодь, за наш хор, за, я бачу, скільки дітей серед нас впереді сидить. Да ми вознесемо молитву, щоб сила Святого Духа прийшла і дала їм откровення свише, щоб вони познали сущого віки веков, єдиного Господа і посланого Ісуса Христа. І тому ми маємо чудну можливість предстати перед Святим Богом в молитві нашій, прославити Його і попросити Його благословення, щоб Його благословення почало на всіх нас, щоб кожен з нас познав глибину спасіння житті вічної і приход нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми ожидаючи вічного спасіння, яке гряде для нас. Встанемо для молитви. Алілуя! Хвала Тобі, Ремендус! Хвала Тобі, Боже! Слава! Слава Тобі! Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Боже мой! Ісус! Арбіне Греводес Кеменхоудес! Да буде прославлено ім'я Твоє святое, кремене едес кемен. Алілуя, раміне ус, кремене вербере гройдес, кремінгайдес. Алілуя, слава Тобі, Христос, слава Тобі, Отче Небесний, слава Тобі за Сина Твого, Спасителя нашого Ісуса Христа, раміне вербере гройдес, гірміне гувас, камана аудес, крайдес, кремене гейдес. Слава Тобі, Ісус, слава Тобі, і Твоя милость совершила спасіння Твоє для кожного з нас. Алілуя, хвала Тобі, Христос, Господь, за Твою благодать, за Твоє чудне благословення, откровення правди Твоєї. Алілуя, рамена ейдес камен. І я благодарю Тебе разом з народом і з церковою Твоєю, восхваляю Тебе, Христос, Господь. Я благодарю Тебе, Боже мій, що маю цю можливість возвисити голос свій серед народу Твого, іскуплено Тобою, познавшого милость, познавшого спасіння, Господи, возрожденних свише, хвала Тобі, слава Тобі, Христос, ібо серце моє наповнено во славу хвалою Тобі, єдиному живому Богу, тому що відкрив нам істинну благодать, Боже, через Сина Свого Ісуса Христа в це останнє время. Я благодарю Тебе, Господь, що Ти дарував познати Тебе, єдиного Господа, Спасителя нашого, і послано Тобою Ісуса Христа, який став агнцем закланим за нас. Алілуя! Алілуя! Слава! Слава Тобі, Христос! Бо ми через кров Сина Твого очищені, омити Тобою, Господі, хвала Тобі!
Боже, у нас є велика нужда за нашу молодь, за молоде покоління, Господи, за наших дітей, за наших підростків молодь. Господи Боже мой, якщо Ти відкриєш, Господь, по благодаті Твоїй, і ми просимо Тебе, даруємо пізнати Отця Небесного, єдиного Господа во всій вселенній, сотворившого небо і землю, і все, що в них. Господи Боже, і посланого Тобі Ісуса Христа для спасіння нашого. Господи, відкрий їм в повноті, дай їм пізнати і вкусити, як благ Ти, Христос, щоб за Тобою провадити дні життя свого, Боже, вірності Тобі, Христу Ісусу. Ведь ми ожидаємо, Господь, пришествия Твоєго і явлення слави Твоєї з небес, який прийдеш за церковью Твоєю і скуплений Тобою возрожденними свише, Господь. Благослови нас во наше ожидання і дай указатися остатися вірними Тобі до кінця житті нашої, Боже. Благослови це собрання, благослови слово проповіді, Господи, спів хору, Боже, устройся во всьому, да буде благословення Твоє, і кожен з нас відчує це, що Ти є присутній серед нас, даби серця наші укріплялися і наповнялися хвалою єдиному Царю Господа. Тобі ж хвала, честь Тобі, слава за все, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Перед початком служіння заспіваємо молитву пісню «Струн душі, рука Христа касається». Струн души, рука Христа касается, и она восторженно поет. Есть еще одна, сердце сердца, есть о том, что счастье поет. Есть еще одна, сердце сердца.
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Маємо добрий час, вечірній час, передвечірній. І ми в домі молитви, де слухаємо і будемо слухати Слово Боже, де получаємо благословення від Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні вранці таке було благословенне служіння. І хто хотів отримати від Нього благословення, отримав. Хто ревно підходив до питання важливого свого життя, бути учасником трапези в цій святій, він був учасником, і я думаю, що ми радіємо від того. Тому що так Ісус Христос заповідав для кожного з нас, що ми це творили на спомин про Його тяжкі страждання, про Його смерть, яка була викупом за наші гріхи і для того, щоб оправдати нас. Я прочитаю одне місце Святого Письма, дуже відоме, дуже часто брати його нагадують. Мені кажеться, в останній час дуже багато нагадують. Воно нагадується, буду читати Євангелія від Святого Івана, 21 розділ, буду читати 15 вірш. Як вони вже поснідали, то Ісус промовив до Симона Петра: Симона, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси ягнята мої. І говорить йому він удруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? І засмутився Петро, що спитав його втретє: чи кохаєш мене? І він каже йому: ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Ви знаєте, в нашому житті ми так багато говоримо про любов. Особливо про це багато говорять проповідники, коли стають за кафедру. Ми всі любимо говорити про любов. І ми не можемо просто обминути цього слова благословенного, тому що знаємо, що Бог є любов. І правильно робимо, що ми говоримо про любов. Тому що любов Божа виливається в наші серця Духом Святим, і ми повинні, і це розуміємо, і ми повинні про це свідкувати і приймати цю любов, божественну любов в наші серця. Але мені кажеться, в нашому житті ми мало говоримо про любов, коли ми знаходимося десь, можна сказати, в сім'ї, можливо, між людьми. Ми тоді не так багато згадуємо про любов, хоч ми повинні і робити про це. Я думаю, що ми помічаємо, як в американській культурі дуже люди часто кажуть, чоловік, можливо, до дружини, якщо наше життя буває десь, ми спілкуємося, я люблю тебе, дружина відповідає так само чоловікові, я люблю тебе. Ну, для нашої культури це не так дуже, можна сказати, і приємно говорити про любов. Ми знаємо, що ми любимо наших дружин, ми розуміємо, що ми любимо наших дітей. І воно дійсно є так. Тому що ми любимо і дружин, і дітей, дружини люблять своїх чоловіків. Але ви знаєте, я приходжу до такого, до такої думки, я думаю, що так потрібно, що ми повинні і говорити також про любов. Ми, можливо, можемо задати собі питання або ж сказати, ну, навіщо ми любимо, нащо говорити. Але, як бачимо, я прочитав ось це місце Святого Письма. Навіть сам Господь Ісус Христос, і Той хотів знати, і Той хотів почути слова від свого учня, що Він його любить. І я прочитав, Він один раз питає: Симон Іонин, чи ти любиш мене? І Петро відповідає: так, я люблю тебе, Господи. Дорогі брати і сестри, як бачимо, Ісус Христос, Божий Син, хотів чути це свідчення, або, можна сказати, виявлення в цій любві, навіть в словах. Я думаю, що він знав, що Ісус, що апостол Петро любить його, але чогось він вирішив його просто запитати: чи ти любиш мене? Один раз, другий раз, написано третій раз, апостол Петро засумував, чого в третій раз запитав. Але він коротко відповідає: Господи, ти знаєш все, але ти знаєш, що я люблю тебе. І він говорив правду, тому що він любив Ісуса Христа. Хоча він відрікся від нього, написано в Біблії, і про це було сказано наперед, але він любив Ісуса Христа.
Але Ісус Христос хотів почути, що ось ці слова, можна сказати, в свої уші, що апостол Петро його любить. І як я сказав, оці слова ми чуємо в американській культурі. Можливо, в нашому обіході, в наших сім'ях ми мало говоримо між собою, між нашими, в нашій сім'ї, в кругу нашої сім'ї, для наших дітей. Можливо, мало чуємо від дітей, хоч вони більш навчені говорити нам, що вони нас люблять. А ми батьки, звичайно, наша культура така, ми не навчилися цього. Можливо, повинні трохи і навчитися. І тоді, ви знаєте, буває в нашому житті, ми часом не розуміємо, чому наші діти, буває, що оставляють наші доми, або ж йдуть з наших домів, а потім і не повертаються. Ви знаєте, що я хочу сказати, яку думку? Можливо, вони там, пішли на вулицю, або ж то десь, можливо, в класі, а можливо, вже підростають і в комусь кругу друзів. І хтось їм сказав, що він їх любить. Тато, мама ніколи не говорила йому, я говорю, ви знаєте, не так для вас в осудження для себе, тому що я тільки починаю це розуміти. А хтось їм сказав, десь поклав їм руку на їхнє плече і сказав, що він любить їх. І вони так швидко можуть пригорнутися до когось іншого. Ви знаєте, я скажу такий випадок із свого життя, свій випадок про свого сина, він є тут в зібранні, він, можливо, згадає. Це, мабуть, було 3 роки, може 4, може менше. Він був підростком. Я думаю, це хороший приклад. І одного разу мені потрібно щось спитати у нього. І він лежав на своїй кроваті, я підійшов до нього, сів до нього на кровать. Звичайно, до того, я ж кажу, ми дуже такі люди, по-простому сказати, ну все розуміємо, так, ми навчилися з нашого українського, славянського своєї практики. Але я, ви знаєте, сів біля нього на ліжку, положив свою руку йому на голову, ну і почав питати, що я хотів його запитати. І коли я його запитав, отримав відповідь, і я хотів прийняти руку з його голови, він ухопив мою руку 2 руками, і тато каже, пожалуйста, потримайте свою руку ще на моїй голові. Ви знаєте, мені ці слова просто вразили мене. І що я хочу сьогодні сказати, дорогі брати і сестри, ложіть руки на своїх дітей, кажіть їм, що ви їх любите, і вони вам теж будуть говорити, що вони люблять вас. І це буде великим благословенням в наших сім'ях. Я не розказую щось таке, що я вже особливе. Ви знаєте, я теж, на жаль, тільки, можна сказати, вже починаю вчитися цього всього. Але я розумію, що це велике буде благословення для наших сімей. І мені пригадується, я читав, ну це з практики американського життя, і думаю, це трошки якась старіша така історія. Я прочитав такий випадок. Один хлопчик, це було дитячий садок, не знаю, як воно по-англійськи тут, кіндергарден, в дитячому садку. І там вихователька заботилася за дітей, які були, гралися на гральній площадці, вони там бігали. І там один був такий хлопчик, йому було 8 років чи 10 років, той хлопчик бігав. І він такий, по-простому сказати, розбішака, він бігав від однієї дівчинки до іншої, тягнув їх за волосся, за коси. Ну і, знаєте, потім підбігав до таких само однолітків, як він, їх штовхав і таке діло. І вихователька дивилася на це все і не могла ніякої ради йому дати. І коли він пробігав біля неї, вона просто ухопила його і пригорнула його до себе, ну прижала для себе, щоб затримати. І коли вона тільки його прижала його до себе, він заспокоївся. І вона йому сказала, ти знаєш, назвала його по імені, я не пам'ятаю, вже не буду згадувати, як вона назвала його по імені. Ось так ти в моїх обіймах простоїш до кінця, поки інші діти будуть грати. І він заспокоївся і сказав до неї, ти знаєш, каже, я готовий стояти з тобою стільки, скільки ти захочеш. І вона так здивувалася, і він далі продовжує, ти знаєш, каже, мене в моєму житті ніхто не обнімав. А вона тоді запитує, слухай, а твоя мама, ну каже, я живу зі своєю мамою. І вона питає, слухай, а твоя мама говорила тобі, що вона тебе коли любить? Ні, каже, моя мама ніколи не говорила мені, що вона мене любить. Вона говорить, що це застарілі звичаї, нам не потрібно це все робити. І ви розумієте, ось ця дитина, ця вчителька пригорнула. І як я спочатку про це говорив, і так само може статися з нашими дітьми,
можливо, меншого зросту, можливо, років життя, а можливо, старших. Хтось їм скаже, що їх любить, а ми ніколи їм не говорили, що любимо. Хтось їм пригорне по-простому сказати, як ця жінка, вона чи ця вихователька, вона просто схопила його, щоб притримати. І він зразу прийняв це ось так, ось таким чином. Дорогі брати і сестри, я знаю, що ми любимо своїх дітей. Ми стараємося все для них найкраще зробити. Ми їм купляємо дорогі машини. Що вони хочуть, стараємося по можливості допомагати нашим дітям. Ми абсолютно все готові їм зробити. Але ви знаєте, в нашому житті ми маємо так само і говорити їм, що ми їх любимо. Можливо, особливо, як вони ще менші, бо як вже виростуть великі, то дійсно вже якось і руку тую на голову покласти, воно не виходить якось вже, і їм вже незвично, тому що вони дорослі. Хай допоможе нам Господь в нашому житті робити це, тому що це дуже важливо є для нашого життя. Дорогі брати і сестри, так само ми живемо з нашими дружинами, ми ж дружини з чоловіками. Як приємно говорити один одного приємні слова. Ми навчилися в нашому житті, ви знаєте, говорити про свої проблеми, висказувати свої більше. Я по собі говорю. Ми погане замічаємо зразу, тому що нам треба виправляти погане. А от хорошого дуже рідко ми замічаємо. В нашому житті ми повинні більше замічати хороших якостей один в одному, говорити добрі слова. Знаходити позитивне. Ви знаєте, з різних історій нашого життя чи якихось подій нашого життя ми можемо робити якісь висновки і говорити або позитивне, або негативне. І дуже така цікава, приказка, така світська, вона говорить про те, що дві людини дивляться через одну рішотку, мабуть, були чи в'язнями, чи що. Я так пригадую своїми словами. І один бачить грязь, а другий бачить сонце, розумієте? І дві людини. І одна дивляться, і друга, і інша людина дивиться. Одна дивиться в небо, дивиться, бачить сонце там сяє, а другий дивиться, що там калюжа грязь. І він буде говорити, той буде говорити про грязь, а той буде говорити про сонце, буде говорити приємні речі. Ви, брати і сестри, що я хочу сьогодні сказати? А ще один приклад нагадаю. Одного відомого коментатора, християнина, коментатора по радіо, чи навіть це з розповіді такої, теж обікрали. У нього забрали гаманець, забрали гроші, і ще щось там позабирали. І на другий день йому потрібно було виходити в ефір, робити різні об'яви, а це якась християнська, там говориться навіть про ім'я, я не буду пригадувати. І він на другий день встає і обікрадений, йому треба виходити в ефір, і він говорить новість про своє, про те, що його обікрали. Ви знаєте, каже, мене вчора обікрали, але я дякую свого Бога за те, що вони забрали у мене гаманець, забрали всі гроші, але не забрали у мене життя. І потім він говорить, ви знаєте, я ще за одне, що дякую Бога, що вони взяли частину грошей, але не забрали всі грошей. І я за це дякую Господа Бога. І третє, що він сказав, таку теж благословенну думку, він сам християнин, каже, я дякую Бога за те, що не я був грабіжником, а грабіжником була інша людина. Дорогі брати і сестри, із поганих речей, які стаються в нашому житті, ми можемо робити правильно висновок і знаходити щось позитивне. Бог учить нас, навчає нас, і ми повинні навчатися. Хай допоможе нам Господь в нашому житті, щоб ми навчалися хорошого. Час так швидко біжить, я буду закінчувати, тому що перед молитвою. Давайте будемо вчитися не тільки, ви знаєте, сказав, що треба говорити про любов, не тільки говорити про любов, тому що це буде не геть справедливо, це не буде 100% правильно. Ми повинні свої слова підтверджувати своїми поступками, своїми ділами, але не забувати говорити один одному, що ми поважаємо, що ми любимо, що ми заботимося один за одного. Коли-небудь можна спитати про якусь, як тобі живеться, як у тебе діла. І ви знаєте, наскільки це відкривається людина, як приємно для людини. Тому що нам приємно. Коли у нас якась проблема, і нас хтось спитає, а потім ще з нами пожуриться і скаже, я за тебе помолюся, нам приємно. То ми повинні в нашому житті вчитися робити добрі діла, говорити іншим людям добрі слова, благословляти інших людей.
Хай допоможе нам в цьому Господь. Давайте в даний час, на початку нашого служіння, будемо молитися для нашого Господа, щоб Він благословив надалі це зібрання. Амінь. Наш Небесний Отець, Ти є любов, і Твоя любов відкрилася для нас на хресті Голгофи. І Твоя любов велика, Господь. Ми не заслужили Твоєї любові, Господь, який Ти полюбив кожного з нас. О Боже, дай нам в нашому житті вчитися, Господи, від Тебе любити інших людей. Свого часу, Господи, як Ти був на землі, Ісус Христос, Ти сказав, будьте совершенні, як совершен Отець ваш Небесний, Господи. Я розумію про те, що ми ніколи не досягнемо совершенства такого, як совершенний Небесний Отець тут на землі. Ми ніколи не досягнемо. Аж в вічності, коли ми досягнемо вічності, там ми зрозуміємо, що таке совершенна любов, і будемо совершенними, але не тут на землі. Але дай нам в нашому житті завжди стояти на дорозі, яка стоїть, яка веде нас до совершенства. До совершенства в повазі один одного. До совершенства в любові. До совершенства в співчутті, Господь. Навчи нас цього всього, Господи, в нашому житті. Тому що це так необхідно для кожного з нас, Господи. Це необхідно для людей, які навколо нас, Господь. Ми потребуємо, щоб, Господи, і нас хтось благословив, Господь. Ми потребуємо, щоб нам хтось сказав добре підбадьорююче слово. Господи, допоможи нам це також робити для інших людей. Благословляти інших. Благословляти, молитися за інших. Говорити, що ми їх поважаємо, любимо. І дійсно робити все в нашому серці, в нашій душі, щоб це було не тільки слова. Тому що ми можемо тільки любити, як є написано в апостола Івана, любіть не словом і язиком, а ділом і правдою. Ми повинні не тільки говорити, що ми любимо, але ми повинні і ділом це все доказувати. Господи, поможи нам навчитися по-настоящому любити один одного, любити своїх дітей. Господи, виражати свою любов. Ми любимо своїх дітей, але виражати свою любов, щоб вони розуміли, щоб вони бачили. Так, тато мене любить, мама мене любить. Поможи нам, Господь. І, Господи, надалі благослови ці зібрання. Благослови нас ось цей підростковий хор, хай він буде благословенний сьогодні і завжди. Хай будуть благословенні ці діти і їхня майбутня доля. Господи, благослови їх, Господи, і воздай їм за великі старання, які вони стараються для того, щоб прославляти Твоє святе ім'я. Благослови тих, хто буде говорити слово, і благослови всіх нас, хто буде сьогодні уважно слухати, прислухатися до цього слова, розтворяти вірою, щоб потім виконувати в своєму житті. Благослови, Господи, Тобі слава, хай буде Богу Отцю, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу повіки. Амінь.
зараз страмі Марія розкаже вірш. Будь ласка, стара Марія. Стара Марія обіцяла про те, що вона буде трудитися в Америці, скільки дасть їй Бог можливості, сили. А її труд – це вірші, які вона гарні вивчила і розказує. Хай Бог благословить, дійсно, для слави Божої і для назидання народу Божого. Слава Богу! Хочу сказати, що справді на співбесіді мене запиталися, чого я їду в Америку. Я сказала, хочу трудитися для слави Божої. Як потрібні нам теплі слова, а на них ми буваємо бідні. В цьому світі неправди і зла потребують їх близькі та рідні. Від неправди та гірких образ рвуться добрі відносини наші. І нам сумно буває не раз, що лишають нас друзі найкращі. Ми обмовити можемо когось, біль завдати своїми словами. Нам байдуже буває, що хтось обливається гірко сльозами. Чи не краще до ближніх своїх виявляти своє розуміння, в час недолі підтримати їх замість того, щоб кидати каміння? Ніжне слово – це серцю бальзам, виліковує душу від стресу. Так приємно стає тоді нам, як його чуєм в нашу адресу. Як би боляче нам не було, та від теплого, ніжного слова забуває людина все зло, всі обіди простити готова. Навкруги стане більше тепла, якщо будемо ближніх любити. І ласкаві та ніжні слова хоч би інколи їм говорити. Любити ближнього як складно, ну як просто, не з примусу, не з шани чи за щось. Прийти до нього в дім хорошим, добрим гостем і запитати, як тобі жилось. І просто посміхнутись, просто дати руку. Ну, забулася. Любити ближнього як складно і як просто, не з примусу, не з шани чи за щось, прийти до нього в дім хорошим, добрим гостем і запитати, як тобі жилось, і просто посміхнутись, просто дати руку, не треба жертви, крихітку тепла, любити ближнього, ділити разом муку, яка у серці раптом пролягла. Любити ближнього – це бачити хороше і разом про погане забувати. Без вигоди люби, коли останні гроші комусь потрібно, мов, собі віддати. Зумій чужу біду узять на власні плечі, байдужість вся із серця хай спливе, бо у душі твоїй немає порожнечі, як не любов, то ненависть живе. Нехай любов твою не знищить голос вражий, бо ненависть не варта і гроша. Люби тому, що Слово Боже каже, люби тому, що каже так душа. Амінь. Скажемо слава нашому Господу та цю можливість, що маємо цю добру можливість бути в Домі Божому. Одна такі пісні є, такі є слова співаєте. Пройшов сінокос, а я ні в редімі стою. Дорогі друзі, цей сінокос проходить, я думаю, кожен день він не закінчується. Але далі сказано, я на милость твою поваю, Спаситель мій Господи, і по милості Господній мій на цьому місці збережені його силою, скажемо слава йому за це. Дорогі друзі, і хотів би я трошки поговорити з вами на одну таку, таку тему невеличку, слухання голосу Божого.
як це можливо, і чи це можливо взагалі. Ми бачимо в історії Біблії, ми бачимо таких три періоди, коли Бог таки мав свої відносини з людьми. Це був такий перший період, я б назвав би, це період патріархів, коли Бог свої відносини створював з окремими людьми і з їхніми сім'ями. Другий період – це був такий період закону, коли були ці відносини, Бог строїв з окремим народом через закон, коли Бог вибрав цей ізраїльський народ і дав їм закон, і ці були такі відносини Бога з людьми через закон. І такий третій період – це період благодаті, тобто Євангелії. Але в цих трьох періодах це головне було, для всього це було слухання Божого голосу. Саме перше, коли бачимо Адам в раю згрішив, написано, коли ми читаємо в книзі Буття, 3 глава, 9 і 10 вірш, «І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? А той відповів, почув я твій голос в раю і злякався, бо нагий я і сховався». Адам почув голос Божий. Написано, що він злякався і сховався. Далі ми читаємо, що за Авраама, написано в книзі Буття 15, глава 1 вірш, написано, по цих подіях було слово Господнє Авраамові в віддінні таке, «Не бійся, Авраам, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Бачимо, Авраам почув цей голос Божий. І це було так би гарант для нього, що не бійся, Авраама, твоя нагорода. І далі каже, ходи переді мною і будь непорочний. Авраам чув цей голос. І як важливо, коли чуєш Божий голос, там стоїть умови далі. І виконання цього, що Бог говорить, через цей голос. Дорогі друзі, далі ми читаємо, коли Бог будував ці відносини з людьми в цих періодах, саме можливе, як я сказав, було чути Божий голос в цих трьох періодах, на що Бог звертав особливу увагу. Далі ми читаємо книга Буття, тобто вихід, 15 глава, 26 вірш. І сказав він, коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповідей Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Це був, коли Господь заключав заповіт з ізраїльським народом через закон. І він сказав, коли ти будеш слухатися голосу мого і виконувати все, що я наказав тобі, то ці хвороби, які були в єгипетському краї, я не наведу на вас, що вони вас обведуть ці хвороби. Дорогі друзі, бачимо, вони знали, ізраїльський народ, які хвороби сталися для Єгипту, коли Бог їх виводив звідти. І це був для них гарант, коли вони перше, що будуть слухатися голосу Божого, то ці хвороби я не наведу на вас. А я думаю, що це і зостається, і для нас силиться Слово Господнє, тому що воно намарно і не проходить. Те, що говорилось тоді, і воно є в силі і на сьогоднішній день. Може, багато хвороб нам можна було уникнути, коли б ми слухалися голосу Божого і виконували Його заповіді. Це було б, знаєте, благословенням для кожного із нас, я думаю, так для себе. Далі ми читаємо книга «Вихід», 19 глава, 5 вірш. А тепер, коли ви справді послухаєтеся голосу мого і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше від всіх народів,
бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священиків та народом святим. Ми бачимо, коли до ізраїльського це народу було сказано, коли ви будете слухатися голосу мого, то ви станете моєю власністю. Тобто я буду вас зберігати. Інші народи побачать, що з вами є Господь, що він вас проводить. І ми читаємо, що це було так. Коли ізраїльський народ переходив, ми бачимо, коли були ці біля Єрихону стояли, то ці стіни були такі великі, і народ там був в страху, в тих стінах він знаходиться, в тому великому місці. Бо він бачив, що Господь іде з твоїм народом, і вони знали, що вони слухаються, і так було. Ізраїльський народ слухався його голосу, і він виконував і поступав по його, те, що Господь говорив для них. Далі ми читаємо, які були умови за те, що вони будуть слухатися його голосу. Ми читаємо повторення закону, книги, 28 голова, з першого, другий вірш зачитаю. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І далі. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. І далі сказано, які благословення приготовив Господь для тих, хто буде слухатися його голосу, що ти будеш благословений, буде твій вихід, вхід, на полі будеш благословений, куди не ступить твоя нога, ти будеш благословений, комори твої будуть благословені і все інше. Дорогі друзі, як важливо було тоді і залишається для нас сьогодні слухатися голосу Бога і виконувати. Я не говорю, що тільки слухатися, а й бути послушним. Я це маю на увазі заразом. І виконувати те, що Господь заповідає через своє слово, через всі заповіді, які він залишив. Яке благословіння чекає нас, і це особливо було для ізраїльського Божого народу, що якщо вони будуть слухатися голосу Бога і будуть виконувати, все їх буде благословіння, і здоров'я буде, і багаті будуть, і всі інші. І далі ми читаємо в цій 28 голові повторення закону, 15 вірш, скаже, «Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття, досягнуть тебе, прокляти ти в місті, прокляти ти в полі і так далі». І це стається наоборот, коли люди не слухаються голосу Божого і не додержують його заповідей. Стається все навпаки, коли люди закривають своє вухо від слухання Слова Божого. Дорогі друзі, хай це не буде так з нами. Пізніше Бог через пророків нагадував до народу ізраїльського, що він хотів особливо від них, що вони залишились, що він хотів від ізраїльського народу. Ми читаємо книгу Єремії, 7 голова, 21 вірш, і по 23 включно. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, додайте свої цілопалення до жертв ваших і їжте м'ясо, бо я не говорив батькам вашим і не наказував їм того дня, як виводив їх з краю єгипетського, про справи цілопалення і жертви. Народ ізраїльський був сильно зайнятий, щоб приносити жертви цілопалення перед Богом. І далі, що Бог наголошує для них, бо лиш справу оцю я звелів їм, говорячи, слухайтесь мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм, і ходіть усією дорогою, про яку я накажу вам, щоб вам добре було. Вони залишили, вони сильно увліклися чим іншим, приносили, я думаю, чи жертви, і ці цілопалення, але каже Господь, я не наказував батькам вашим, коли ви виводив з Єгипту, щоб ви це робили. Але я наказав, щоб оцю справу ви робили, щоб ви слухалися мого голосу і своїм Богом ходили. Написано, я буду вам Богом, вашим Богом, коли ви будете слухатися мого голосу.
Далі ми думаємо, читаємо, що ж говорить новий заповіт до слухання Божого голосу. Давайте відкриємо наші Біблії, Євангеліє від Івана, 10 глава. Десята глава з 3-го верша візьмем. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменю і випроваджує їх. А як вижене всі вівці свої, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Далі ми читаємо в 16-му вірші. Також я маю інших овець, які не є з цієї кошари. Я повинен їх припровадити. І мій голос почують вони. І буде отара одна і один пастир. Далі 27-й вірш. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. Ми бачимо, що Ісус Христос говорить, це вчення Ісуса Христа. Він каже, що і я маю інших овець, які не з цієї кошари, тобто не з цього народу. Це говориться особисто про мене і про кожного із вас, дорогі друзі. І каже, я їх повинен їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Тобто ми почули голос Божий, ми не були з цього вибраного народу, який Бог колись вибрав, але ми почули голос Його, коли Господь проговорив до нас, ми почули Його голос, і написано, що вони буде одна отара. Тобто ми будемо разом, як цей ізраїльський народ, будемо прославляти Його. І каже, голосу мого слухають вівці мої, і я знаю їх, і вони слідом за мною йдуть. Я чув такий приклад, що такі є банки, тут особливо в Америці, що вони відчиняються, є сейфи в банках, відчиняються на голос того керівника банку. І такі, знаєте, ця наука так зробить, що вони, знаєте, що він тільки підчиняється двері, цей сейф відчиняється тільки по голосу одного цього начальника. Дорогі друзі, наше серце є подібне до цього сейфа. Чи ми знаємо його голос? Дорогі друзі, давайте провіримо. Коли ми знаємо, чуємо його голос, на серці є відкритий для нього, щоб чути його голос. І далі він каже, мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. На сході я так чув, я знаю, я був в дитинстві пастухом, я не йшов перед вівцями, нас хоч овець не було, а перед скотом. А ми їх гнали, знаєте, гнали. Була така палка і щось не так робили, ми їх гнали. А тут написано, за мною мої вівці слідом йдуть. Давид говорить в 22-му псалмі, Господь, то мій пастир, я нічому не буду не мати недостатку, він провадить мене, тобто веде мене. І, дорогі друзі, каже, за мною вони йдуть. А як чути нам цей голос? Чи це можливо чути голос Божий? Я би сказав для вас, що це можливо. А як це можливо? Наші вуха не можуть почути, наші ці фізичні вуха не можуть почути цей голос. А цей голос може почути тільки наше серце. Наше серце є дуже чутке до голосу Господнього. Брат Толік в п'ятницю, коли починав служіння, нас служити, брат Толік Кальчик, він читав від Матфія, 5 голові, 8 вірш, каже, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні чисті серцем. Я знаю, що ми хочемо сказати, блаженні чисті серцем, бо вони будуть чути голос Божий. І вони слідом за інші не підуть. Коли наше серце чисте, воно сприятне слухати голос Божий. І якби то, знаєте, були б якісь вчителі чи лжепророки, наше серце відчуває, чий це голос. І знаєте, і ми не йдемо за чим голосом людським, але Господь нас провадить, як цей добрий пастир. Коли Давид свій час
молитву, яку проводимо, ми читаємо Псалмі 50, 12, 13 вірш. Та серце чисте сотворив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого святого духа від мене. Дорогі друзі, Давид розумів, коли він согрішив, він не чув голос Божий. І саме перше, що він казав, каже, серце чисте сотворив мені. Він так любив слухати голос Божий. Я знаю, що він дуже любив Господа і любив слухати його голос. І тут він, знаєте, не став його слухати. І саме перше, що Давид робить, каже, Господи, серце моє очисти, щоб воно було сприємне приймати слово Твоє і слухати, і чути Твій голос. І це для нього було над усе в його житті, чути його голос і поступати по його заповідям. Дорогі друзі, хай допоможе Господь кожному із нас тримати наше серце чистим. Але якщо ж ми не чуємо голос Божий, давайте перевіряти себе. Приходити до нього, казати, як Давид говорив свій час, Боже, серце чисте сотворив мені. Це так важливо, тому що коли серце не буде чисте, коли нас не буде любові до ближнього, коли нас є якась вражда, наше серце не є чисте, і ми не можемо слухати голос Божий. І особливо в ці останні часи Господь говорить до нас через слово, через пророків, навіщає, які часи йдуть. Хай буде наше серце завжди чисте, щоб нам слухати його голос і поступати по його слову. А ти, друже, дорогий, якщо не відчуваєшся, якщо твоє серце не чує голосу Господа, прийди до нього. Він може очистити і простити тебе. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Ставши для загального співу, після загального співу буде хор. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри. Господь дарує нам благоприємний час. Ми можемо бути кожного разу, коли ми хочемо, ми можемо представати перед лице Боже в цьому домі. І Господь своїм словом звертається до нас і навчає, як нам потрібно жити, як йти по цій життєвій дорозі. Сьогодні браття зранку і ввечері говорять важливе слово, яке потрібно для кожного із нас. І браття говорить сьогодні ввечері про любов, перший брат говорить, напоминає, і я задаю питання собі, як в мене на рахунок любові в серці моєму до ближнього мого, до тих людей, які оточують мене. Наступний брат говорить про послухання, про послуг Слову Божому. І знову ж питання, як я слухаю Божого голоса. А ми, коли приходимо на це місце і взагалі в нашому житті, ми дуже хочемо, щоб нам Бог відповідав. Кожен із нас хоче. Особливо, коли переживаємо тяжкі моменти у нашому житті, кожен із нас, я і кожен із вас, я знаю, бажає, щоб Бог відповідав. Але як ми відповідаємо для Бога, коли Бог звертається до нас, коли Бог говорить до мене, цьому виправся, так не роби, так поступай, як я послушний для Слова Божого, як я чую голос Божий. І хай би нам Господь допоміг, щоб ми були послушними для Слова Божого, до голосу Божого, коли Він звертається до нас. Як ми будемо слухати з нашого Бога, Господь буде слухати нас і буде давати відповідь на всі наші питання і проблеми, які повстають у нашому житті. Ви знаєте, події останнього часу, або ж, верніше сказати, новини або чутки останнього часу, які ми чуємо і які ми живемо, я хотів би так навіть сказати, тому що вони близько касаються нас. Я говорю про те, що йдуть чутки і новини, ми чуємо, що на нашу цю місцевість, де ми живемо, йде землетрус разом з цунамі. І, знаєте, якось люди заворушилися по-особливому. І християни також. Ми не є виключенням з цього. І якось кожний по-різному реагує на це, що ми чуємо. Хоча я хочу зазначити, що Бог Духом Святим уже багато і багато раз попереджував, що на цю місцевість прийде тяжкий час. І ми маємо чекати того. Ми хочемо якось обійти стороною те, що Бог запланував. Але ж те, що Бог запланував, Він обов'язково зробить. Нема різниці, чи це буде мені приємно, чи це буде мені неприємно, але Господь зробить так, як Він запланував. І ми цього не поміняємо. Якщо Господь схоче нас зберегти, відвести від цих обставин, які будуть в цій місцевості, Він збереже. Якщо буде воля Божа, щоб ми разом тут загинули, ми загинемо. Але все ж таки ми маємо звертати свою увагу на те, щоб нам бути з Богом близько, щоб ми зберігали в своєму серці спокій. І саме про спокій я хотів би сьогодні трошки з вами поговорити в цей вечірній час. Я хотів би говорити про спокій не як про рису характера, тому що люди, які нас оточують, ми знаємо про них, про деяких людей, відзиваються і кажуть, оцей чоловік спокійним, з ним приємно мати справу. Є люди якісь такі енергічні, вспильчиві, і таких людей стараються обминати, тому що вони багато роблять в своєму житті помилок через те, що через свій тільки характер. Але я хотів би говорити про спокій, як про стан душі кожного із нас, кожної людини, яка ходить перед лицем Божим. Браття, сестри, люди втрачають спокій. Люди, які не знають Бога і живуть в цьому світі, вони не мають спокою у своєму житті. Вони стараються чимось заповнити своє нутро. І не завжди в них це виходить. Воно може бути дочасно, якось так трошки. Вони можуть якимись своїми недобрими вчинками і ділами. Їм здається, що все, вони отримали вже спокій. Але проходить короткий час і знову вони шукають спокою у своєму житті. Я хотів би разом з вами, щоб ми прочитали Євангелиста Марка, 4 розділ. Давайте ми прочитаємо з 35-го вірша і аж до самого кінця цього розділу. «І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік.
і лишили народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, а човен водою вже був переповнився, а він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань!» І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякались страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Браття, сестри, давайте ми собі намалюємо цю картину, уявимо перед собою цю картину. Море, серед моря бурхливого, неспокійного знаходиться човен. В цьому човні, я думаю, саме менше 13-ро, тому що 12 учнів, один Христос. Можливо, ще хтось були. Ми цього не знаємо. Але ж серед цієї стихії знаходиться човен, на якого налягають хвилі з усіх сторін, на якого дує вітер, і написано, Слово Боже каже, що човен переповнявся водою. І в цьому човні люди також по-різному реагують на ситуацію, яка склалася навколо них. Учні, напевно, рибаки, вже опитні, досвідчені, вони не раз зустрічалися з бурею на морі. І в цей час вони також намагаються спастись, вони також намагаються залишитися живими. Але ж Ісус Христос, їхній учитель, якась дивна в нього реакція на те, що складається навколо нього. Написано, що Ісус Христос спить на кормі, на подушці. Я, знаєте, мені навіть не вкладається в розум, як в таку погоду, в таких обставинах можна спокійно спати. Можливо, Христос був дуже втомлений після денної праці з людьми, тому що ця праця з людьми, вона дуже втомлює тих людей, які працюють. І Ісус Христос спав. І учні борються до самого останнього моменту. І в них втрачається віра на спасіння, і вони все ж таки звертаються до Ісуса Христа. Вони його будять і кажуть: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Ви знаєте, що якийсь автор намагався намалювати картину, і що він зобразив на цій картині море бушуюче. На цьому морі, що він намалював би корабель, і на кораблі, щоб було 12 учнів, людей, які намагаються щось зробити, спасти життя, і один тільки спить на кормі. І якщо б він назвав цю картину «Спокій», це було б саме вдачне названня для цієї картини. Тому що Ісус Христос серед цього бурхливого моря, серед цих обставин, які склалися навколо нього, він був спокійний. Він був в людському тілі, хоча він був Богом. Але ж він на це реагував дуже спокійно. І він вчив цим самим учнів своїх. Не просто так це був для них урок. Не просто вони випливли в море, щоб переплинути на ту сторону. І Ісус Христос, який є Бог богів і цар царів, він знав наперед, що буде буря впереді. Він добре знав. Він добре знав, що прийдеться йому показати для учнів ще один урок, що тільки спокій є в ньому, живому Богові, який є Сином Божим. Браття, сестри, і після цього, як Ісус Христос заборонив вітрові, бурі, і настала велика тиша, він звертається до учнів і каже до них: «Чому ви такі полохливі?» Здається, що за запитання? Море загрожує життю всіх їх, хто знаходиться в цьому човні. Але Христос для них їх проводить далі в цим питанням. Він їм показує, що ви маєте, ви бачили мене, ви бачили чудо, яке я творив, і все ж таки у вас немає віри. І слідуюче питання після того, як Христос задав, чого ви такі полохливі, Христос каже: «Чому ви не маєте віри?» В цих обставинах, в яких вони оказалися, в них не стало віри. Вони втратили віру в те, що вони можуть залишитися навіть в цьому штормі, вони можуть залишитися живими і невредимими.
Отже, спокій, він тісно пов'язаний з вірою кожної людини. Ми, люди, які живемо на цій землі і хочемо мати спокій у своєму житті, перш за все і над усе, ми маємо мати віру в нашому серці. Ми маємо знати, хто є наш Бог. Він є творець всього видимого і невидимого. Він є цар царів, він є Бог богів. Він керує всіма світами, всіма планетами. Все, що ми бачимо і не бачимо, це все є під керівництвом вічного і живого Бога. І без Його волі нічого не стається на землі, нічого не стається в Всесвіті. Браття, сестри, і через те ми маємо мати віру. Я перше все, за все кажу це для себе, що я повинен знати, в кого я вірував. І якщо я буду мати живу віру, всі обставини, все, що буде складатися навколо мене, воно не зможе збити мене. Ми маємо довіряти своє життя для Бога, хоча Бог веде нас трудними путями. Бог ніколи нам не обіцяв, Ісус Христос не обіцяв нам такого спокійного життя. Ніде ми в Біблії такого не знайдемо. Але Христос нам обіцяє вічне небо, де буде спокій, де буде мир, де буде відпочинок для тих, хто залишиться вірними для Нього. Браття, сестри, ми маємо, щоб зберігати мир, щоб зберігати спокій у своєму серці, ми маємо пам'ятати, що ми є мандрівниками на цій землі. Коли серце наше прив'язується до цього земного, коли я більше покладаю свою надію на свої можливості, на свою зарплату, на свої гроші, на свої машини, і це прив'язує мене до цієї землі, і я перестаю бачити Бога, в мене не буде спокою, якщо прийде якесь випробування, якщо прийде якась біда в моє життя, воно все може швидко пройти. Ви пам'ятаєте Іова, великий і праведний муж. В його житті було все. Я не думаю, що хтось сьогодні із нас має те, що мав Іов. Але ж приходить момент в його житті, коли втрачається все. І цей муж Божий, він каже, що я знаю, відкупитель мій живий. Браття, сестри, якщо я буду свою надію покладати на Бога і буду пам'ятати про те, що я є мандрівник на цій землі, що це все, що я маю, воно є дочасне, рано чи пізно мені прийдеться з ним всім попрощатися, і якщо я ходив перед Богом праведно, якщо я вірував в Нього, якщо я слідував за ним, я буду в вічних оселях. Ми маємо пам'ятати про те, що Ісус Христос сказав, коли відходив від цієї землі, що я іду до Отця мого Небесного, щоб приготувати вам оселі. Він каже, що в домі Отця мого осель багато, але якби і не так, то я йду, щоб приготувати вам місце, щоб там, де я, і всі ви були зі мною. Браття, сестри, якщо ми свій взір спрямовуємо на Ісуса Христа, якщо ми у своєму житті слідуємо за ним, якщо ми взираємо на нагороду, яка чекає на нас, земне це нас не буде тримати, воно не буде нас стримувати, коли прийдуть якісь навіть переживання, якщо прийдуть навіть якісь утиски, але я буду залишатися спокійним. Ви знаєте, для нас, людей, притаманно мати страх. І це є нормально, коли ми маємо нормальний природний страх. Я не кажу за той страх, який паралізує людину. Коли людина попадає в такі обставини, і для неї приходить страх, вона попадає в відчай, вона не знає, що робити. Це не про це я кажу. Цей страх, він вже є від диявола. Але коли ми маємо нормальний страх, це є нормально. Він приходить, тому що ми є в тілі, і кожна людина, вона має здатність злякатися чогось. Навіть люди, мужі Божі, яких Бог використовував, яким Бог являвся, на них нападав страх. Але кожен раз, коли вони говорили, коли до них звертався Бог, він заспокоював їх і казав, не бійся. Ви знаєте, пророк Авакум, коли він почув про те, що йому Бог відкрив, про те, що йде на ту землю, в яких він перебував, і пророк Авакум каже такі слова, це буде третій розділ, 16-й вір. «Я почув, і затремтіла утроба моя». Задзвеніли на голос цей губи мої, гнилизна війшла в мої кості, і тремчу я на місці свої, бо маю чекати в спокої день утиску,
коли прийде народ, який має на вас наступати. Пророк Божий, здається, ходив з Богом, але й почув ту вістку, Бог йому відкрив, що має статися в цій землі, на якій він перебував. І прийшов страх. Через те я кажу, що це є нормально, коли ми маємо страх нормальний, природній. Але ж ми все рівно маємо покладати свою надію на вічного і живого Бога. Браті, сестри, я хотів би також звернути свою і вашу увагу на причини, через які людина може втратити спокій у своєму житті. Перше за все, це втрачений зв'язок з Богом. Коли людина втрачає зв'язок з Богом, в неї втрачається спокій в серці. Людина, яка відступає від Бога, Бог перестає з нею мати справу, вона втрачає спокій в своєму серці, в своєму нутрі. І тоді людина старається заповнити. Я говорю про християн, які відходять від Бога. Вони ж стараються чимось заповнити свою середину. Але ж нічого не може заповнити наше внутрішнього, нашого чоловіка, наше серце, як тільки Дух Святий, який може дати на справжній спокій. Якщо я заповнюю своє серце чимось іншим, не буду я мати спокою. Через те я маю завжди пильнувати про те, щоб мати зв'язок з Богом, щоб бути пильним для того, щоб чути голос Божий, про який говорив тільки що брат Саша переді мною, щоб мати спокій і не втратити зв'язок з вічним Богом. Оточуюче середовище, воно також є одною із причин, коли людина втрачає спокій. Браття, сестри, оці новини, що я тільки що згадував на початку своєї проповіді, чутки різні, які йдуть, вони впливають на нас. І якщо я не твердий є в вірі моїй, якщо я не твердий є в слідуванні за Ісусом Христом, я втрачаю спокій, я не знаю, що робить, приходить відчай. Але ж це оточуюче середовище, воно не має мене стіснити, воно не має мене вибити із тої колії, в якій я стою на правильній дорозі, вслідуванні за Господом Ісусом Христом. Ми бачимо, що оцей навколишній світ, оце оточуюче середовище, в якому ми проживаємо, воно так є зле в останній час. Люди відступають від Бога, люди стараються робити зло, вони і роблять зло, і вони навіть, і пророк каже, не красніють, не червоніють від того, що вони роблять зло перед лицем Божим. І тому ми маємо зберегти віру в серці своєму, зберегти спокій в своєму серці через навіть цих оточуючому середовищі, яке погано впливає на нас, щоб ми могли пристати перед лицем Божим, щоб ми могли сказати, оце Бог, на якого я уповаю. І Він проведе, і Він благословить, і ми будемо мати спокій. Ще одна із причин, я вже казав, трошки згадував, це обставини, яких ми часто попадаємо. Зненацька ми попадаємо в деякі обставини. Приходить якесь переживання в життя чи в сім'ю, і втрачається спокій. Приходить якась хвороба, приходить якийсь акцидент стає, чи щось незрозуміле, і нас життя проходило добре, все йшло спокійно, добре, і зненацька трапляється якась біда. І здається, чому? Господь навчає нас, Господь показує нам, що ми тут є дочасними людьми, і що ми маємо дивитися на Ісуса Христа як на начальника і звершителя віри. Щоб нам ці уставини, які ми попадаємо, ім'я Господнє прославлялося. Коли я хожу з Богом, коли Бог руководить мною через любі обставини, чи це добре, чи це погано стається в моєму житті, ім'я Боже прославляється. Я згадував за Йова. Навіть цей чоловік все втратив у своєму житті. Нічого не залишилося. Ті люди, яких були для нього, можна сказати, були для нього нічим. Вони сміялися з нього, коли Іов попав у тяжкі обставини у своєму житті. Але ж Господь прославлявся. Ми бачимо кінець цього чоловіка, що він був набагато кращий, набагато благословенніший. 2 рази Бог благословляє Іова перед його
після його хвороби. І цей чоловік залишається вірним Богом. Даже в цих обставинах не змогло нічого його вибити із цієї колії, із цього місця, де він стояв. Він стояв на правильному місці, вслідуванні за вічним і святим Богом. Браття, сестри, важливо нам мати спокій. Я згадую, мені один брат розказав за Григорія Лімчука, і він каже, що коли брат Григорій летів сюди, в Америку, і сталося якась, коли в літакові передали тривогу, літак попав якийсь, напевно, в ями воздушні, і почало крепко трясти літак, і люди почали панікувати, дали всім жилети, що вони вдягнули, тому що було дуже страшно. А каже брат, що Гриць, як називали брат Гриць Копнівський, каже, він спить. І цей брат, що рядом з ним сидів, будить його, каже, брат Григорій, передали тривогу, напевно, буде сам літак падати. А він до нього, він проснувся і каже, брат, мені Бог сказав, що я буду там, і я буду там. І каже, повернувся на другу сторону і далі спати. Браття, сестри, це віра братів і сестер, які не так далеко жили перед нами. Важливо нам мати таку віру, важливо нам мати такий спокій у своєму житті. Коли ми довіряємо Богові, коли Бог руководить нашим життям, ми маємо спокій. Ісус Христос, Він попереджував ще, як був на цій землі, Він попереджував, що прийдуть часи, в останні дні прийдуть тяжкі часи, прийде випробування на цю землю. І 24 розділ Матвія написано, Ісус попереджує, дає ознаки останнього часу, кінця світу. І Він каже, стережіться, що вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Ісус Христос за багато років ще до того, як ми живемо на цій землі, Він про це попереджував. І ми маємо бути готовими до цього. І ми маємо в цих обставинах, в це, що прийде у наше життя, ми не знаємо, ми маємо зберегти спокій. Я перше собі це кажу, я не є такий герой, але ж, коли я дивлюся в Слово Боже і досліджую Слово Боже, я бачу мого Господа, який керує, який стоїть над усіма цими обставинами, які мають прийти на цю землю. Браття, сестри, можливо, в нашому житті, в цьому зібранні, є люди, які вже втратили спокій. Ви нікому не кажете про це. Ви нікому, можливо, і не скажете про це. Але ви маєте право це сказати для Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є відповідь на усі питання. І Він закликає до нас, хто хоче, всіх нас, хто хоче мати спокій у своєму житті, хто хоче мати надію на вічне життя і не втратити її, хто хоче зберегти спокій. Ісус Христос каже, 11 розділ Євангеліст Матвій, 28 вірш, «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайте те спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Можливо, в цьому зібранні є людина. Сьогодні Ісус Христос кличе тебе, і Він дасть тобі мир і спокій. А якщо ні, якщо у нашому житті ми маємо спокій, ми його зберегли до цього часу, хай допоможе нам Господь, що ми з ним, з цим спокоєм, який є від Святого Духа, що ми пройшли нам ще все життя, скільки Бог призначив нам прожити. Не знаємо, скільки продовжиться життя на цій землі, не знаємо, що буде на цій землі, в цій місцевості, в якій ми проживаємо. Не знаємо. Один Бог знає. І Він є той, який контролює все. Хай допоможе нам Господь, щоб віра і спокій у нашому серці осталися аж до останнього подиху у нашому житті. Хай благословить нас усіх Господь. Амінь.
Брати і сестри, зараз під час співу будемо мати матеріальне служіння. Значить, ми збираємо фінанси на наш місіонерський фонд і фонд взаємопомощі, з якого ми можемо виділяти поміч там, де є нужда, де є потреби. Тож, будь ласка, хористи зараз спів і під час співу матеріальний збір. Ставши на ноги зі спеню. Рай чудесный нас ждет на планете, где окончится трудный час, а скорее чистая, где есть вечная радость. Рай чудесный, рай чудесный, сердце радостное. Дорогі брати і сестри, дорога церква, ми скажемо слава нашому великому Богу. Час вечірній приходить наше зібрання до закінчення, і я в коротких моїх словах бажаю також передати Слово Боже, і бажаю, щоб ви підтримували нас і молились за нас, братів, які ми проповідуємо. Ви знаєте, братом Іваном Лацем було сказано не так давно, я би, каже, хотів бачити в нашому собранні щось. І ви знаєте, ми також переживаємо і хочемо, щоб Дух Святий і сила Господня, вона укріпляла наші собрання. Дорогі мої брати і сестри, дорогі дітки, молодь дорога, ми будемо молитися зараз нашому Господу. У нас є багато переживань, багато проблем, у нас є багато в життєвій дорозі, ми йдемо і бажаємо, щоб Господь отвічав нам на наші молитви. Я дякую всім вам, які ви сьогодні не полінилися, но посітили собрання, наші члени, гості наші, друзі, дорогі. Посіщайте собрання, моліться Господу,
як брат Ігор передо мною говорив, що люди в переживанні, що буде. І ви знаєте, коли сьогодні в нас є такі дома, що вони стоять півмільйона, і вони в один день рухнуть. І ми на них так багато трудилися, так багато вкладали, і це все пройде марно. А коли ми покладемо в Небесний банк, як уже братом Сашем було сказано, ми ще таке й не чули, це просто для нас нове сьогодні, що вже ці сейфи відкриваються тільки на звук чоловіка того. Ви бачите, яка мудрість настала, але сьогодні ми, діти Божі, стоїмо перед нашим Богом. Я буду читати нам перед молитвою слова такі є в Битії. Ви знаєте, Ной, будучи чоловіком Божим і приобрів благоволення в очах Господніх, але прийшов такий час, коли йому Господь сказав: «Строй ковчег». І він построїв ковчег для спасіння дома свого. Він строїв довгі роки. Ви знаєте, люди над ним сміялися, дождя нема, а він строїть якийсь там корабль, якийсь таке величезне здання робить на суші, і він чекає, що буде така вода, що воно його забере. Людям це не приходило на ум. Вони не могли це поняти, і вони не поняли його до того часу, коли він, Бог, уже забрав цей корабль, і вода прийшла така, що піднялося цей корабль і плив, і аж довгі дні плив. І після всього, я не буду говорити, скільки це все, але в 8 розділі, 15 вірш, сказані такі слова. «І сказав Бог Ною: вийди із ковчега, ти і жена твоя, і синов'я твої, і жона синов твоїх з тобою. Виведи з собою всіх животних, котрі є з тобою от всякої плоти, і з птиць, і з котов, і всіх гадов, присмикаючися по землі. Пусть розійдуться вони по землі, і пусть плодяться, розмножаються на землі. І вийшов Ной і синов'я його, і жена його, і жона синовей його з ним. Всі звірі, всі гади, всі птиці, все движущиеся по землі, по родам своїм вийшли із ковчега. І головне, що я хочу сьогодні, і устроїв Ной жертвенник Господу, і взяв із всякого скота чистого, і із всіх птиць чистих, і принес во все сожжение на жертвенники, і обонял Господь приятное благоухання, і сказав Господь в серці своєм: не буду більше проклинать землю за чоловіка, потому що помишлення серця чоловічого зло от юності його, і не буду більше поражати всього живущого, як я зділав, впредь во всі дні землі сіяння і жатва, холод і зной, лето і зима, день і ніч не прекратяться». Я думаю, що ви поняли, і я прочитав ці вірші. Ми сьогодні стоїмо також в цей вечір для того, щоб нам соорудити наш вечірній жертвенник. Ми прийшли в цей вечір для того, щоб поклонитися Богу. Ми прийшли для того, щоб принести славу нашому Господу. І коли Ной зробив цей жертву, приніс, то Бог обоняв цю жертву, прийняв її, благословив його. Браття і сестри, я думаю, що сьогодні для нас дуже важливо, щоб нас Господь благословив і нас Господь укріпив і відповів нам на нашу молитву і допоміг нам в нашій житті. Під час вечірньої жертви муж Божий Ілія, недавно в нашому собранні було згадано, але я також продовжую і скажу, і прочитаю ці слова, де Ілія перед своїм народом, перед народом Божим і перед Богом, і перед тими людьми, які неправо молилися і не знали, як молитися, і написано такі слова. Це буде 3 книга царств, 18 глава і 29 вірш, і нижче виборочно. «Пройшов полдень, а вони все, що існувались до самого времени вечернього жертвоприношення, но не було ні голоса, ні відповіта, ні слуха. Ці люди взивали до свого Бога, кололи себе ножами, вони скакали, вони щось робили, сміялися, просили, але відповіта не було. І пройшов уже полдень, а нічого немає. І що робить раб Господин Ілія? Тогда Ілія сказав всьому народу: «Подойдите ко мені». І подошов весь народ к нему. Он восстановил розрушений жертвенник Господин. І взяв Ілія 12 камней по числу колін синові з Якова,
которому Господь сказав так: «Ізраїль, ім'я твоє буде». Браття і сестри, далі я трошки пропускаю. Ви знаєте, він все зробив, як треба, по слову Господньому. Даже викопав ров, даже облили ту жертву водою. І тоді, що робить Ілля, і сказані такі слова: «І вода полилась вокруг жертвенника, і ров наповнився водою. І во время приношення вечерньої жертви подошел Ілля пророк і сказав: Господи Боже Аврааму, Ісаков і Ізраїлів, да познають цей день, що ти один Бог в Ізраїлі, і що я раб твой, і зделав все по слову твоєму. Услиш мене, Господи, услиш мене, да познає народ цей, що ти Господи Бог, і ти обратиш серце їх тобі. І не спал огонь Господін, і пожалося сожжение і дрова, і камні, і прах, і поглотив воду, которая урви. І увидел это весь народ, пал на лице своє, і сказав: Господь єсть Бог, Господь єсть Бог». Браття і сестри, ми церква нашого Господа Ісуса Христа. Ми ті, котрі получили благодать Господню. Ми ті, котрі хрещені Духом Святим. Нас є желання прославити нашого великого всемогутнього Бога. Я дякую Богу, що сьогодні народ Господній наповнив цей молитвенний дом, і ми будемо прославляти нашого Господа. Але я ще звертаюсь до вас, дорога молодь, дорогі брати, дорогі сестри, коли ми трошки переживаємо за цю нашу місцевість, то давайте не будемо пропускати наші собрання в середу, в п'ятницю, навіть вчора молитва. І ви знаєте, ну, було братів і сестер за те, слава Богу, але ви знаєте, ще би хотілося, щоб більше нас приходило на таку молитву. Це є молитва за наші нужди, за наші переживання. Ви знаєте, ми дякуємо Богу, і я дякую Спасителю за те, що ми сьогодні можемо ще слухати Його Слово. А що завтра буде, не знаю. Ви знаєте, цей вівторок моя жінка мене будить. Це було півдругої ночі. І вона каже: Міша, мені погано. І ви знаєте, я встав добре, що ще вона змогла мене пробудити. Ми можемо рядом спати, але не знати нужду і переживання людини. Я тоді побіг за Віркою в другу хату, і ми так трошки, знаєте, давали одне, друге, тому що сахар низько впав. Наша життя така, як коротка, як пар, являючийся на землю. Сьогодні ми живі, завтра можемо вже не вставати. Браття і сестри, допоможе Господь нам. І ми в цій останній молитві вознесемо славу тому чудному Богу, котрий заботиться за нас. Даніїл прийшов до своїх братів, до своїх товаришів і каже: нам грозить біда. Цей цар хоче уничтожити всіх гадателів, всіх тайновєдців. А ми віримо живому Богу. І ви знаєте, вночі ці юноші моляться до Бога живого. І тієї ночі Бог посилає откровення, і сон відкритий був Даніїлу. І Даниїл приходить к тому начальнику і говорить, що я йду, я можу роз'яснити йому сон. І так спасенні були ці браття євреї, які довірялися живому нашому Господу. Нас Господь спас, омил нас пречистою кров'ю. Ми сьогодні бачимо друзів наших, я бачу брата Віктора, який з нами сьогодні. Ми знаємо і молимося за другого брата Віктора Кочернюка, хай би Господь благословив його, і щоб він скоро був в церкві. Браття і сестри, тут сидить мама, яка постійно пише за брата Толіка, за сина свого. Хто ще не був, підійдіть туди. Людина жива, людина красива лежить, але немає нічого. Браття і сестри, люди нуждаються в Господі. Ми, браття, нуждаємося в Господі. Церква нуждається в Господі. І коли Ілля приніс все по слову Господньому, і та жертва була прийнята, та жертва була услышана, хай Господь допоможе нам, щоб в вірі в життю ми прославили нашого вічного, доброго Спасителя Ісуса Христа. І каже Господь такі слова: «З ким сравните ви мене?» Браття і сестри, я це місце хочу прочитати. Це 40 глава пророка Ісаїї, де головний ми прочитуємо ці вірші. І хай Господь допоможе нам во время цієї нашої молитви просити в Нього сили і помочі, щоб нам Його прославити. І каже він такі слова: «Кому же ви уподобите мене? І з ким сравнити, говорить святий?
Поднимите глаза ваши на висоти небес і посмотрите, хто сотворив їх, хто виводить ті воїнства їх счетом. Он всіх їх називає по імені, по множеству могущества і великої сили у нього нічого не вибуває. Как же говориш ти, Ізраїль, і висказуєш, Ізраїль, путь мой сокрит от Господа, і діло моє забуто у Бога моєго. Браття і сестри, наші діла не забиті в нашого Бога. Він тот, котрий знає нас, він тот, котрий дивиться за нами, і хай він допоможе нам, щоб кожна мама, яка переживає сьогодні за свою дочку, за свого сина, дідусь, бабусь, які ми переживаємо за внуків наших, хай Господь допоможе нам. І ми сьогодні совмісно помолимося нашому Господу. Я також прочитаю нужди, які поступили до нас сьогодні. А хто ще буде мати після, як я прочитаю, ви можете сказати усно. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за нашу маму. Вона захворіла. Нехай Господь оздоровить її. Богу слава, хай буде, а вам подяка, діти. Брати та сестри, прошу помоліться за мого сина, щоб Господь відкрив його разом і спас його мама. І ще така коротенька тут об'ява. Здається, студія з усіма удобствами та окремим входом федераловий. І тут є номер телефона, хто буде хотіти, тут буде на кафедрі, ви можете переписати. Ще в нас одна така, ну, записочка, ну, але вже як є, так і буде. Дорогі брати та сестри, прошу вас відпустити мене з миром в іншу церкву з повагою до вас, ваша сестра Єва. Ви, сестра Єва, можете встати, щоб всі вас побачили. Це наша сестра, яка з нами довгий час тут була. Ну, а тепер так сталося, що йде за своїм чоловіком, брат Саша, все говорить, за мужем. Добре би було, щоб брат за нею прийшов, ну, але так, як є. Хай Господь їх благословить, хай до старости, до повної вони будуть благословенні, щоб не хворіли, щоб радувалися і допомагали своїм внукам і діткам і посіщали нашу церкву. Ну, за нас не забувайте. В нас середу, п'ятницю молитви і в суботу, коли є молитва, приходьте і хай Господь благословить. Браття і сестри, хто ще має, ви можете сказати, хто має нужду. Затоліка. Затоліка просить, мама буде молитися. Брати і сестри, ми відвідали сьогодні хліболомення брата Віктора Кочуняка, передавав всім вітання. Дякую за молитви. Ну і просить далі не забувати. Ну і хочу сказати, якщо хтось хоче дуже відвідати його, можете відвідати. Тільки так коротко і тихенько. Йому не можна, щоб голосно говорили дуже. Навіть якщо й дуже голосно моляться, воно діє на його голову, на разум. Тому що це є проблема з мозгами. Так що будьте дуже акуратні. Ви хочете відвідати дуже. Подзвоніть перше всього, знайте положення, і тоді тільки можна буде відвідати. А так, так каже, добре, що каже, не дуже багато людей приїжджає, тому що дійсно врачі йому сказали, йому треба повний спокій, зараз набагато краще. Він каже, вже прохожився, не було стравіри, він сам прохожився, каже, приїхав з стравіра, каже, де ж Віктор? Іде сам, каже, по вулиці, каже, обично він по вулиці сам не ходив з стравірою. А це вже він сам. Так що з кожним днем йде краще, краще, і ми віримо, що скоро він приїде в зібрання наше. Будемо далі за нього молитися. Помолимося, сестра Марія. Також я маю таку переживання, нужду за нашу одну плем'яницю. Вони живуть там, в Пенсильванії. Вона вже така середня жіночка, але є недух такий, вона спати не може. І що то її сни такі тривожать. І помолимося за неї, щоб Господь її укріпив, щоб дарував їй сили. А також ми сьогодні з братом Колем, ми були в Евереті, у Сарницькій церкві. Брати передавали вам сердечний привіт. А зараз преклоним коліна, подякуємо Богу. Амінь. Благословенний він, який до вишей Господь і Бог живий. Алілуя. Тобі, великому цареві, нашому Богу, нашому доброму Спасителю Ісусу Христу, хай буде вічна слава. Алілуя. Господь, та наша сила, та наша надія –
ти наша скала, ти наше упование, слава тобі, Господь, да будеш ти благословен, Господь, во всьому, і хай ім'я Твоє буде прославлено, возвеличено доброго живого Господа Ісуса Христа. Я умоляю Тебе, Дух Святий, допоможи нам, укріпи нас, благослови нас, Господь. Хай віра наша укріпляється, хай сила Святого Духа торкається кожного із нас. І ми Тебе прославимо, нашого чудового Бога. Алілуя. Господь, ти прибув з нами, ти нас обогатив вірою в любові і твоїй великій благодаті, допоможи нам, дабы віри в житті ми прославили тебе, чудного великого Бога. За все ти прийми славу і хвалу. Алілуя тобі, алілуя тобі, слава тобі, слава тобі за життя, за время, за благодать твою, за милость твою, Господь. А ти нас укріпи надалі, допоможи нам, і дай нам віри в любові прославляти істину твою, благодать твою Христову, алілуя. Алілуя, слава тобі, Господь. Боже, ти нам допоможи, і ти нас укріпи, Господь, і дай Духа Святого, дабы в житті ми прославили ім'я Твоє, алілуя. Прибудь, Господь, і Твоєю великою силою і благодаті Твоєї, і наповни, Господи, силою Духа Святого. Хай буде честь тобі, хай буде слава тобі, алілуя. Боже, ти нас алілуя. Благословен ти, великий наш добрий Господь. Ми тобі так щиро, сердечно дякуємо за цей сьогоднішній день. Я тобі дякую за цей вечір, що народ твій розположився прийти для того, щоб звершити цю вечірню жертву і принести славу імені твоєму. Приймі нашу хвалу, приймі нашу подяку, Господи святий, і допоможи нам впродовж цього тижня, який іде перед нами, благослови наші сім'ї. Благослови цей дом, де ми собираємося, Господи, благослови від недобрих людей, Господь, і також охорони. Также, Господи, благослови і нужди Твого народу, які ми сьогодні чули. Сестра Божа з'явила своє бажання за свого сина Толіка. Благослови Толіка, Господь. Уже багато місяців, уже, Господи, так довго вони стомилися, но Твоя любов хай проявиться, Боже святий. Сестра Марія сказала про свою нужду, благослови її, Господь, милосердний. Я також сказав про мою плем'яницю, благослови її, Господь, і дай для неї сили. Я також, Боже, дякую тобі за мою жінку, що вона сьогодні з нами в церкві, і коли їй трудно буває, благослови її, Господь, і надальше укріпи твій народ і допоможи твоєму народу. Хай буде прославлено твоє святе ім'я. Боже, благослови сестру Єву, яка з нами так довгий час була, тепер вона іде в іншу церкву. Я прошу тебе, благослови її. Дай їй сили бути вірним і також доброю жінкою для свого чоловіка, а також, де вона буде, щоб вона була приміром. І за всі милости Твої до нас, за наше собрання, за цей молодіжний хор, який з нами, за цих діток, які, Господи, хочуть співати. Вони навіть в четвер будуть іти на кемп. І також, Господи, благослови їх, укріпи їх, Господь. Дай для них сили бути вірними. Дай, щоб їхня одежа, їхня поведінка, їхнє все було примірним, Господь. І во всьому Ти допоможи нам. Нам, батькам, допоможи. Церкві нашій допоможи. Служителям допоможи, Господь. Брата Віктора Кочернюка благослови, Господь. І дай йому оздоровлення, і дай йому повністю, і також бути здоровим. І хай ім'я Твоє буде прославлено. За Вітю, Господи милосердний, ми Тобі дякуємо за Снітка, який сьогодні з нами, який, Господи, так багато вже напереживався, но Ти йому допоміг бути в церкві. І надальше дай йому сили, і всім нам, Господи, подай Твою благодать, а імені Твоєму честі, слава навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай.